У підсумку командну перемогу здобули представники навчально-прикордонного центру Державної прикордонної служби України. На другому місці – Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. На третьому – управління Міністерства з надзвичайних ситуацій. В індивідуальній першості спортсмени змагалися у семи вагових категоріях. Найлегша – до 60 кілограмів, найважча – понад 90. У чотирьох із них першість вибороли представники навчально-прикордонного центру. Це Тарас Клим, Сергій Мельник, Володимир Смукович та Олександр Лєбідєв. Два перших місця в активі спортсменів Академії пожежної безпеки – Володимира Щербини та Олега Лісного. Ще в одній ваговій категорії переміг Сергій Швець з управління Служби безпеки України в Черкаській області. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка Новини.